В закритому режимі та під пильним наглядом озброєної варти окупаційний Верховний суд Криму залишив у СІЗО бранців Нарімана Джеляла та братів Азіза та Асана Ахтемових. Вони брали участь у засіданні відеозв'язком з ізолятора. Навіть попри це на засідання не пустили ані громадянських журналістів, ані слухачів чи родичів політв'язнів. Суду пригнали огромное количество силовиков, сотрудников полиции. Внутри суд был укреплен отрядом спецназа Федеральной службы судебных приставов. Также у суда присутствовал автозак. Власти, по всей видимости, предполагали, что будут какие-то инциденты. И несмотря на то, что поддержать Наримана, Асана, Азиза пришли десятки людей, никаких инцидентов, наверное, к сожалению, российских властей так и не произошло. Бранці залишаться під вартою в СІЗО Сімферополя до 23 лютого. Усі доводи захисту про зміну запобіжного заходу, бодай на домашній арешт, окупанти відкинули. Захист наголошує, що силовики не мають жодних доказів, аби тримати бранців під арештом. Все трое, и Нариман, и Азиз, и Асан, они уверенно говорили о том, что никогда не имели ни планов совершения данных преступлений, соответственно, никогда не имели цель скрываться от суда или следствия. Они, наоборот, заинтересованы в том, чтобы оставаться в Крыму и продолжать принимать участие не из следственного изолятора, а находясь на свободе или даже под домашним арестом в этих судебных процессах. Все было предрешено, судья был в совещательной комнате меньше времени, чем необходимо было бы даже распечатать судебное решение. То есть все было заготовлено заранее. Но это не означает, что мы, понимая всю обреченность защиты в таком уголовном деле, не будем продолжать бороться. Нариман готов жестко, четко и поступательно отстаивать свою позицию невиновного человека. Будет это делать максимально открыто, несмотря на любые ограничения, которыми российские власти попытаются заткнуть ему рот. И я убежден, что в конечном счете, какой бы ни был бы приговор, это будет приговор самой системе от лица кримськотатарського народу. Дружинам бранців, які прагнули побачити своїх чоловіків, дозволили це зробити лише на 5 хвилин, коли окупаційний суддя оголошував своє рішення. И в течение 5 минут вот мы могли видеть по видеосвязи их. Настроение у всех было нормальное, хорошее. Передавали всем огромные приветы. В этот раз собралось, несмотря на погоду, холодно достаточно, на улице очень много людей. Чок сагула нас за поддержку. А Нариман, Азизах и Асан передавали всем огромные приветы. Здоровье у них хорошее, в принципе, никто не болеет, не жаловался. Они были счастливы нас увидеть, и мы были счастливы их увидеть. Настроение на целый день обеспечено нам. Враховуючи те, що Наріман Джелял та брати Ахтемови отримали обвинувальні акти, розгляд справи по суті розпочнеться у найближчі 2 тижні, каже адвокат Микола Полозов. Їх затримали 3 та 4 вересня та звинуватили у нібито диверсії на газопроводі у селі Перевальне під Сімферополем. Згодом Джеляла звинуватили ще й у контрабанді вибухівки. Так окупанти помстилися Наріману Джелялу за його участь у Кримській платформі. Обговорили ситуацію в окупованому Криму та запросили приєднатися до Кримської платформи. Члени Меджлісу зустрілися з надзвичайним і повноважним послом Ізраїлю Міхаелем Бродським. Він почав свою дипломатичну діяльність в Україні у серпні минулого року. На зустрічі йшлося про становище корінного кримсько-татарського народу, порушення його прав на окупованому півострові та долю кримських політв'язнів. Представники Меджлісу подякували Ізраїлю за підтримку
на міжнародних майданчиках, особливо за голосування Ізраїлю за резолюцію Генасамблеї ООН щодо мілітаризації Чорного моря та прав людини в окупованому Криму. Посол держави Ізраїль Міхаель Бродський заявив, що йому було цікаво дізнатися, як живуть кримські татари в окупації. По Крыму мы рассказывали о пытках физических, которые русские оккупанты осуществляют по отношению к крымским татарам, незаконно задержанным. Мы проводили аналогии с теми пытками, которые проводили нацисты в годы Второй мировой войны в своих застенках. Мы приветствовали позицию государства Израиль, которая говорит о поддержке Израилем территориальной целостности украинского государства. Обсудили возможности сотрудничества с Израилем, в основном в гуманитарном, в культурном смысле. Надеюсь, что мы сможем сделать в будущем какие-то совместные проекты. Израильская позиция в отношении Крыма и в отношении территориальной целостности Украины известна, она прозрачна. Мы поддерживаем территориальную целостность Украины с самого начала, с 2014 года, когда возникла эта ситуация, и она хорошо известна и руководству Украины, и руководству крымских татар здесь. Російські окупанти обстріляли оборонців Причепилівки на Луганщині. В українському війську втрат немає, уточнюють у штабі Об'єднаних сил. Цього разу артилерія мовчала. Ворог відкривав вогонь з автоматичних станкових гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Завдяки зусиллям наших воїнів рубежі українських підрозділів залишилися незмінними. Станом на 11 годину поточної доби з боку російсько-окупаційних військ порушень режиму припинення вогню не зафіксовано. Підрозділи Об'єднаних сил продовжують виконувати визначені завдання з відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації. 7 тисяч тонн пального, танки та самохідні артилерійські установки, а також артилерійські боєприпаси. Усе це приховано завіз ворог на окуповану територію Сходу України з початку року, інформують в українській розвідці. Боєздатність окупаційного війська намагаються підсилити також російськими новобранцями. Крім того, для комплектування особовим складом підрозділів противника через розгорнуту на території Російської Федерації мережу вербувальних центрів здійснюється активний набір найманців, які направляються на тимчасово окуповану територію в Донецькій та Луганських областях після проходження інтенсивних курсів підготовки в навчальних центрах. Хворих буде значно більше, але госпіталізацій і смертей поменшає. Такий прогноз щодо майбутнього спалаху заражень ковідом оголосив міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко за підсумками засідання Ради нацбезпеки і оборони. За його словами, Україна спокійніше пройде прийдешню хвилю, якщо і надалі більшатиме вакцинованих українців, а також нарощуватимуться темпи бустерної вакцинації. Завдяки щепленню проти ковіду вдалося оберегти більше 18 тисяч життів, наголошує Ляшко. За минулу добу в МОЗі нарахували трохи більше 19 тисяч нових випадків ковіду. Одужали при цьому майже 6 тисяч українців, а 161 людина не змогла подолати наслідки хвороби. Ми прогнозуємо, що як мінімум в 2 рази буде більша кількість випадків порівняно з хвилею, яка в нас була у жовтні-листопаді. В той же час госпіталізацій буде менше, кількість смертей повинна бути також менше. Це завдяки тому, що значно зросла кількість імунізованих людей в Україні завдяки вакцинації і завдяки тому, що все ж таки штам Омікрон порівняно з його перебігом сьогодні в європейських країнах менш агресивний. Президент Володимир Зеленський оголосив про розширення програми «Є-підтримка» для молоді. Українці віком від 14 до 18 років зможуть витратити ковідну тисячу не лише на спорт, музеї, кіно, театри, подорожі, але й на освіту. Також передбачена додаткова підтримка для тих, хто вже отримав бустерну дозу вакцини. Таких в Україні зараз більше 200 тисяч. Є чітке розуміння, що імунітет зростає після кожної наступної дози вакцини. А стратегія бустеризації вже стала єдиним стандартом для всіх розвинених країн. Бустеризація – це бустерна доза, 3-я доза. І в рамках програми «Є-підтримка» буде додано ще 500 гривень
плюс для тих громадян України, які отримують третю бустерну дозу щеплення. В окупованому Криму тим часом зафіксували 590 нових пацієнтів з ковідом. Принаймні про це свідчать дані окупаційної влади півострова. За їх сумнівними підрахунками, 15 людей не змогли подолати цю хворобу і пішли з життя. Очільник окупаційного МОЗу Антон Лясковський заявив, що більше 1300 кримчан ушпиталені з ковідом, майже 700 під киснем, а 160 у тяжкому стані. При цьому омікрон виявили менш ніж у півсотні людей. З приходом нового штаму омікрон багато країн по всьому світу поспішили посилити карантинні правила, але не Велика Британія. Тут уряд оголосив, що скасовує обов'язкову вакцинацію та маски у громадських місцях. Людям тепер замість роботи з дому радять повертатися до офісів. Більше того, уже навесні в країні швидше за все скасують обов'язкову самоізоляцію інфікованих ковідом. Зараз у Великій Британії її термін становить 5 днів. Цей вірус м'якший, він підлаштовується під людей, стає заразнішим, але викликає легші форми захворювання. Потрібно ще перевірити, чи він викликає довгострокові ускладнення, як альфа і дельта варіанти, такі як системні розлади. Але загалом, я думаю, зараз ситуація краща, ніж із попередніми штамами. Лікарі кажуть, що скорочення кількості заражень у Великій Британії може бути пов'язане з тим, що люди, які хворіють безсимптомно, не роблять тестів. Оскільки тести на ковід у лікарнях роблять усім, ви отримуєте людей з позитивними результатами, які насправді зверталися з іншого приводу, і у яких ковід є відносно безсимптомним. У Великій Британії також точаться дискусії з приводу того, чи потрібно вже ставитися до ковіду як до будь-якого іншого вірусного захворювання, наприклад, грипу. Шляхом послаблення карантинних обмежень уже пішли Іспанія, Португалія та Франція, де знову відкрилися кордони. Якщо порівнювати грип та ковід, то кількість випадків госпіталізації на 100 тисяч людей приблизно однакова. Дані кажуть, що у реанімації у 2018 та 2019 роках із грипом потрапляло приблизно стільки ж людей, скільки зараз із омікроном. Цілком вакциновані 72% британців, а більше половини отримали і бустерну дозу щеплення. З 1 квітня обов'язковою стане вакцинація медиків, однак дехто з них протестує проти цього. Кожен має вибір. Ми народжуємося з певними правами. Я працюю в системі охорони здоров'я, і я єдина серед моїх колег, хто не зробив щеплення. Мені сказали, що у квітні мене звільнять, але я вакцинуватися не збираюся. Кілька країн уже зробили вакцинацію обов'язковою для медиків, зокрема Франція, Італія та Нова Зеландія. У США, Німеччині та деяких інших країнах таке правило скоро набуде чинності. У Вашингтоні тисячі людей протестували проти обов'язкової вакцинації та зобов'язання носити маску. З такими ж вимогами виступили і сотні активістів у канадському Торонто. У Канаді з 31 січня почнуть поступово знімати суворі обмеження. Однак маски та обов'язкова вакцинація збережуться. Аудіогід кримсько-татарською мовою презентували у Національному художньому музеї Києва. Свої голоси аудіогіду подарували режисер, директор Кримського дому Ахтем Сейтаблаєв, голова громадської організації «Кримська родина» Аніф'я Курціїтова, член меджлісу Гаяна Юксель, актриса Ельвіна Зейнедінова, філологи Мамурія Чабанова та Аліна Бондаренко, а також відомі актори театру та кіно. Це, я можу сказати, не тільки найулюбленіші артисти нашого народу, це і великі патріоти кримськотатарського народу, які точно ведуть там свою боротьбу і до сих пір ведуть. І для нас дуже приємно, що вони це зробили. І в Києві так само тут дуже хороші люди озвучували. І в Криму це була така наша мрія, і вона сьогодні здійснилася. Не тільки кримські татари, а й інші. І азербайджани, і представники Туреччини так само зможуть зрозуміти. Це ще більше дає нам такі впевненості. Аудіогід, окрім того, що це надзвичайно
потужна, як на мене, культурологічна акція і культурний інструментарій задля побудови саме культурної дипломатії, задля уникнення так званих територій незнання одне про одного. Да? Це іще раз підкреслення того, що кримські татари є корінним народом України після української мови, другою саме кримськотатарська мова. І це надзвичайно хвилююче. Для мене це ціла поліфонія корисного, емоційного, теплого і мотивуючого, тому що я знаю точно, як важливо, особливо в тимчасово окупованому Криму, почути рідну мову. Це одне з свідоцтв чіткої державної політики України щодо корінних народів. Кримсько-татарська мова входить в велику сім'ю тюркських мов. І я просто впевнений, що коли туристи з різних країн, де панує одна із тюркських мов, будуть дізнаватися, що в музеї є аудіогід кримсько-татарською мовою, мені здається, вони обов'язково будуть намагатися потрапити сюди. Експозиція Національного художнього музею налічує близько 40 тисяч експонатів.